У цій харківській типографії вдома має багато хто, і не лише книги, також навчальні посібники, підручники, ось розмальовка «Антистрес», «Веселі котики», якісь календарі, бестселер «Пиши, скорочуй», «Правила дорожнього руху» і ось ще дитячий комікс «Шлях до перемоги». Епізод перший – «Азовсталь». Дві ракети просто у будівлю друкарні, ще одна в землю поряд. Після удару тут усе миттєво зайнялося. Приміщення наповнене паперами і фарбами. На превеликий жаль, тіла п'ятьох жертв сильно обгоріли, тому їх ідентифікувати візуально досить складно. Криміналісти і слідчі працюють над тим, щоб відібрати ДНК-зразки від тіл вбитих людей. Ми зараз працюємо з їхніми родичами, відбираємо букальні епітелії від них. Попередньо тут вже вилучили всі тіла загиблих, яких розшукували, але все ще продовжуються рятувальні роботи. І, можливо, тут ще знаходяться загиблі, тому що була доволі велика пожежа. Вогонь охопив 500 квадратних метрів за лічені секунди, не залишивши шансів вижити працівникам. Серед загиблих п'ятеро жінок та двоє чоловіків. А що ви шукаєте? Ключі і телефон. Ключі і телефон. Охоронець фабрики на прохання когось із родичів шукає речі в обгорілих письмових столах. Усі книги, журнали, обладнання знищені спочатку вогнем, а потім водою, якою рятувальники його гасили. То ми поліграфічний комплекс. У нас немає ніяких військових, у нас немає ніяких танків, у нас нічого немає, крім книжок. Але зараз у нас вже і книжок немає. І поліграфічного обладнання теж, яке дуже коштовне. Я розумію, що підрахувати збитки так швидко, мабуть, це неможливо. Мільйони. Це мільйони і це не мільйони гривень. Директорка типографії щойно з лікарні від своїх поранених працівників. Каже, першу допомогу їм надавали ще тут, на місці, колеги. Четверо з постраждалих у тяжкому стані. П'ятниця, 24 травня, оголошена у Харкові днем жалоби. Загалом сьогодні по місту Харкову, по нашій області було випущено більше 15 ракет. Марія Малевська, Олександр Бринза, «Вікна», СТБ, «Єдині новини». Близько 23-ї у Харкові пролунало два вибухи. Окупанти завдали авіаудари по Холодногірському та Основ'янському районах міста. За даними обласної прокуратури, постраждала 43-річна жінка. В неї гостра реакція на стрес. Пошкоджена транспортна інфраструктура, у житлових будинках вилетіли вікна. А напередодні окупанти били по Харкову кабами та завдали масованого ракетного обстрілу, запустивши 12 ракет. Вбили 7 людей, ще 21 людину поранили. Сьогодні місто у жалобі. Найбільш нищівний удар припав на найпотужнішу в Україні типографію, яка друкувала книжки майже всіх вітчизняних видавництв. Рятувальники 8 годин гасили пожежу. Їм довелося перервати свою роботу через загрозу й обстріли. Тіла п'ятьох жертв сильно обгоріли, тому їх ідентифікувати візуально досить складно. Криміналісти і слідчі працюють над тим, щоб відібрати ДНК-зразки від тіл вбитих людей. За даними слідства, окупанти вдарили по підприємству двома ракетами С-300. В цей час там було майже півсотні людей, переважно жінки, друкували книжки. Підручники для 7 класу, для дітей до школи, газети, журнали. Тобто ми поліграфічний комплекс. У нас немає ніяких військових, у нас немає ніяких танків, у нас нічого немає, крім книжок. Але зараз у нас вже і книжок немає. І поліграфічного обладнання теж, яке дуже коштовне. Крім цього, окупанти били по Харківщині. Під вогнем Люботин, Дергачі, Золочів, Куп'янський район. Одна людина загинула, ще 31 поранена, зокрема двоє дітей. Серед постраждалих і залізничники. Окупанти гатять по цивільних, бо не мають значних успіхів на фронті. Головнокомандувач ЗСУ Олександр Сирський заявив, що ворог перекидає резерви на Харківщину, намагається закрити свої втрати. Біля Кислівки ворог намагається прорвати нашу оборону і вийти до річки Оскіл. А у Вовчанську росіяни зав'язли у вуличних боях. У них значні втрати серед штурмових підрозділів. Це підтверджують і в ОВА. Там лінія фронту наразі проходить по річці Вовча. Це приблизно
приблизно, досить умовно, 50%, умовно кажучи, міста. Однак, знову ж таки, це досить приблизні цифри, тому що фактично на вулицях там йдуть бої, наче вони намагаються відбити будинок за будинком, фактично вулицю за вулицею. 82-га окрема десантно-штурмова бригада показала операцію з евакуації поранених побратимів та знищенню штурмової групи росіян у Вовчанську. Завдання полягалося в завезти провізію хлопцям, воду, продукти, забрати ранених. Російські штурмовики засіли в одному з будинків, коригували ворожу артилерію і заважали просуванню українських захисників. Наші десантники прорвалися на БТРі, евакуювали поранених і влучним пострілом знищили окупантів. Це помітили наші дрончики. Плюс наші хлопці, хто там на позиціях, це якраз навпроти наших хлопців був будинок, вони дуже дошкуляли. За добу на півночі Харківщини ворог втратив 130 солдатів та зазнав значних втрат у техніці та озброєнні. Зокрема, ЗСУ знищили російський танк, реактивну систему залпового вогню, вантажівки та гармати, велику кількість техніки пошкодили. Тетяна Доцяк, Олександр Маронюк, «Факти ІСТВ», «Єдині новини». Кредиты, назанимался деньгами, на машину разбил, должен был деньги. Пішов, підписав контракт. Аби підзаробити криваві гроші на злочинній війні, Ян подолав більш як 9 тисяч кілометрів з Приморського краю. Скільки в армії пообіцяли? 195. 195 тисяч за вбивство людей в чужій країні? Да. Ви вважаєте себе окупантом? Окупант – це... Ви не знаєте значення цього слова? Ні. Дурачком вважаюся. Скільки повоювати успіли? 4 дні. 31-річний рядовий жаліється. Розчарувався у російській армії ще під час вишколів. На полігоні побачив все це відношення до військовослужбовцям. Що ви маєте в виду? Ну, що ви назад не повернетесь, ви пушечне м'ясо. Це вам командири говорили? Да. Себе називає жертвою кремлівської пропаганди. Везде же по телевізорам, що все хорошо, нет такової війни прям. Але тут, твердить, був ошелешений жахіттями війни, про які не мав і гадки. Попали по нам, по БМП, прильот. І все, вже там понятно, що ми на війні. Вам командири розказували, за що ви воюєте? Командири нічого не розказували. Командири говорять, вперед, назад дороги нету. Не пойму, от уже оказавшись тут, що взагалі відбувається. Під час інтерв'ю полонений розповідає, його батьки розлучилися, коли він був ще малий. Та зізнається, його батько на прізвище Гринчук родом з України. Він сам відсюди, з України, родом. Ваш отець з України родом? Да. Откуда? Не знаю. Вообще о нем ничего не знаю. То есть теоретически у вас здесь могут быть родственники? Наверное, да. И вы пришли их убивать? Я не пришел убивать. Удома на Яна чекають рідні. Згадуючи про них, окупант заледве не плаче. Його мати, до якої нам вдається додзвонитися, на межі істерики. Сынок, привет. Привет, как ты? Сыночек, держись. Мам, все хорошо. Ой, сынок, сынок. И мы тебя любим, все переживаем. Я сейчас вот к психологу пришла тут в больницу. Как не переживать? Нам також вдається поспілкуватися з матір'ю окупанта на ім'я Наталя. Вона твердить, її синочок припхався в Україну, аби захищати свою батьківщину. В смысле, он пришел в чужую страну? Ну, он в плен где попал, будучи солдатом армии Российской Федерации? Ну, все воюют с двух сторон. Подождите, все воюют с двух сторон. С вашей стороны воюют, с нашей стороны воюют. С нашей стороны воюют, наверное, защищая свою страну, а с вашей стороны воюют как и где? Наши тоже защищают свою страну. На территории Украины. Он пришел защищать Россию на территории Украины. Я правильно вас понимаю? Ой, я зараз взагалі нічого не розумію. Утім, Ян, з яким нині працює слідчий СБУ, певнить, усе добре затямив і повертатися сюди після обміну не збирається. Ні в коїм випадку. Ну, заставити, ви ж контракт підписали. Не пойду.
Андрій Почтів, Артем Деженков, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. З бійцями Гордіком, Андрієм та інженером ми знайомимося пізньої ночі під Іванівським. Вони цілодобово патрулюють небо у районі Часового Яру та Бахмута. Ця ситуація наступна. Я відлетів буквально метрів 300-400, дивився в нашу сторону і побачив розрив над нашим, ну, біля нашого бліндажа і все. І, коротше, або кабелі, або антена знищена. Свого часу вони вже тримали оборону під Бахмутом, а потім захищали українську землю у Серебрянському лісі. Його росіяни останній рік усе хочуть захопити, але безрезультатно. Це вони закидають фосфором і зажигалками, і згорає, як то кажуть, за лічені хвилини. Потушити дуже тяжко. І часто так буває? Кожен другий, третій день. Та якщо у Серебрянці ворог ліз не так масовано, то під Часовим Яром піхотні штурми цілодобові. Ворог хвилями атакує, до того ж росіяни тут активно випалюють усе керованими авіабомбами й артилерією. Тому сховатися і добре окопатися ніде. Ну, в основному там велися перестрілки міни, тобто були, але поодинокі були наступальні дії, стрілкові бої були, ну також поодинокі тут. Ситуація така, що ворог бере в кліщі нас, в оточення, і дуже швидко міняється ситуація. За плечима інженера, а то й ООС. І тільки-но Росія випустила по Україні перші ракети, чоловік без вагань зібрав речі та знову пішов на фронт добровольцем. Спочатку був піхотинцем, а нині він оператор дронів. Паралельно навчає побратимів вправно літати і переналаштовувати коптери. Має радіоінженерну освіту. Всі пташки, які до нас приходять, ми всі, в принципі, переробляємо банально. Змінюємо частоти, тому що на стандартних частотах, які є, працювати неможливо, через те, що їх всі знають. Всі ці частоти знаються, от навіть ті ж самі антенки переробляти необхідно. Свого часу піхотинцем був і 25-річний Андрій. Щоб потрапити на фронт у 14-му до Добробату, навіть приховав свій справжній вік. Ну, це потім просто виріжете. Ну, в 16 років мене вигнали з Айдару, бо спалили, що я не повнолітній. Та коли почалася повномасштабка, уже в лавах добровольчого українського корпусу Андрій як гранатометник випалював росіян із Чернігівщини. А потім як пілот допомагав деокуповувати Харківщину, знищувати росіян під Бахмутом і Креміною. Зараз у ворога набагато більше зброї важкої. Зараз у ворога абсолютна тактика тотального знищення і випалювання землі і всього живого. І вони мають успіхи виключно через цю масовість. Якістю вони дуже рідко і дуже мало де можуть взяти. А от масовість – це фактор, проти якого дуже важко протистояти. Більше 2 років ці хлопці без перепочинку. Не приховують, протистояти ворогові украй непросто. Та найскладніше нині піхотинцям, кажуть захисники. Людей на фронті не вистачає, і ті, хто тримає першу лінію оборони – не просто герої, а титани. Контраст, коли заїжджаєш в тил. Тому що, в принципі, кожного дня по всій країні прилітають ракети, і, на жаль, є категорії людей, яким байдуже, а є категорії людей, які працюють на це постійно, які донатять, які підтримують нас, які завжди телефонують, що вам потрібно допомогти. Бійці кажуть, вони роблять усе від них залежне, аби втримати ворога. Однак без єдності всієї країни подолати окупанта буде дуже складно. І ті, хто у перші дні пішов добровільно на фронт, дав країні та населенню час підготуватися. До того ж, добровольці не вічні. На жаль, неможливо передати людям, наскільки це великі втрати і які люди гинуть, для того, щоб вони могли свій день прожити кожен наступний. Так? Це не просто дорога ціна, ми втрачаємо, не вже, ми втрачаємо майбутнє. Тому що ці люди могли збудувати нам таку країну, в якій ми хочемо жити. Без втрат на полі бою не буває, але саме від суспільства нині залежить, де саме буде поле бою та проходитиме лінія зіткнення, кажуть бійці. І не приховують. Їх дратує, коли на третій рік повномасштабки в умовному тилу говорять про недостатню мотивацію чи зарплату. Ми можемо так догратися, що повністю втратимо країну. Олег Корнієнко, Олександр Бринза, Ігор Серебрян. Факти СТВ. Єдині новини.
З Авдіївського напрямку продовжують евакуйовувати мирних жителів. Цього разу поліцейський екіпаж «Білі Янголи» приїхав до Новоселівки першої. Вдалося вивезти кількох людей, втім досі не всі наважились евакуюватись. Хтось не хоче залишати свої домівки, хтось доглядає старших родичів, які не готові виїжджати з села. Село Новоселівка перше відноситься до Очеретинської селищної громади. До війни тут проживало 1000 людей. Нині ж лишилося близько 70. Жити стало так нестерпно, що люди просять їх вивезти. Екіпаж «Білі Янголи» прямує до тих, хто попросив про евакуацію. Зараз їдемо на Новоселівку першу. Записала жінка на евакуацію. Сюди вже долітають бойові дрони, що їдемо на максимальній швидкості. Новоселівка перша, як багато прифронтових населених пунктів, понівечена постійними ворожими ударами. Багато будинків стоять без вікон чи без даху. Першою правоохоронці забирають жінку. Проводжають її кілька знайомих, але ніхто з них поки не наважився виїхати. А ви залишаєтесь? Да. А що? Мені нікуди, у мене двоє. Сліпої заберемо усіх. Ні, вони не хочуть їхати. Поки триває збор, лунає вибух. Селяни так до них звикли, що навіть не реагують. Далі швидке прощання та обійми. Все, пока. Прощайтеся. Пока, Наташа. Акуратно. Хорошо. Вже в броньованому автобусі поліції жінка розповідає, як буває страшно, коли село обстрілюють російські військові. Каже, останній раз її врятувало те, що встигла зайти в будинок. Кожен день все страшніше і страшніше становиться нам жити. Тут був 9 мая, був прильот, к нам якраз в палісадник біля дому. Нам завалило дерев'яний коридор. Нас завалило дверью. Мы как раз хорошо, что мы с мужем были как раз в это время в доме. Далі в Білих Янголів ще кілька зупинок, щоб забрати людей. Все хорошо, ви в бронірованій машині. Стільки хороших ребят рядом. Поліція Білий Ангел, дзвонили за вас. Ага, вивезти. Так. Хлопці, от це я все, що зібрав. Одна з літніх жінок, що теж погодилась на евакуацію, розповідає, як одного разу ледь не загинула, коли ходила провідати сина. Але після того випадку таки вирішила виїхати. Хлопці, біду, ходила до Саші, до сина. Піду звідти, летить самоліт. Буду виплив. Як гухнуло передо мною. Мене як обдало землею, обдало сусим. Буквально 10 метрів від мене рвануло. Як Саша біжить, Біля біжить, що ти тут? Ти жива. Новоселівка перша. Усього за 3 кілометри від лінії фронту. Село поруч з Авдіївкою. Тож ворог постійно б'є в цьому напрямку та змушує тікати людей з власних домівок. Лише за тиждень поліцейський екіпаж «Білі Янголи» разом з працівниками ДСНС евакуювали звідти 10 людей. Ярослава Марущенко, програма «Вікна СТБ Марафон», єдині новини. От постійно. Ти приїжджаєш на позицію, вибухи. Прилітає, тобі треба швидко вибіжати, забіжати в бліндаж. Осколки над ушами везде. Такими враженнями про бойову обстановку на Донеччині ділиться боєць Микола з Одещини. Чоловік працював слюсарем і з початку повномасштабного вторгнення став на захист країни. На Бахмутський напрямок заїхав з побратимами 2 місяці тому. От там дійсно вже війну я побачив. Як вона є. Це дуже страшно. Дронів дуже багато. Саме скиди з ворожих дронів призвели до тяжких поранень Миколи. Боєць каже, то сталося надвечір. З побратимами якраз підірвали ворожі танк та БМП, а на сусідню позицію окупанти пішли штурмом. Тоді загинув ще один побратим. Миколу ж зрешетило уламками від кількох скидів з FPV-дронів. Начав ползти, відходити назад. Прилетів скид з дрона. Поранили ногу, перетянув турнікет, поповз в бліндаж, ще один скид. І мені бочину прошило тут повністю. Пробиті печінка, легеня, нога та палець. Від поранення минув тиждень, а кілька уламків так і лишається у тілі чоловіка. Я не знаю, скільки дістали. Я знаю, що 3 в печені залишилися. І ще в грудній клітці. Тут осколки тут дренажі були. А тут скривали, де шов такий прийшов.
А це ось у невеликому пакетику згадка про поранення, яке отримав кілька днів тому військовослужбовець Євгеній з Черкащини, вже на Авдіївському напрямку. Оказалась гільза. От ця гільза, тут ще куля. Куля сама невеличка, вона противна. Євгеній з побратимами якраз заїжджав на позиції біля посадки, аж раптом вибух. Ми тільки зранку зайшли, одразу тільки при в'їзді підбили наш Бредлі. Ми висипались і поїхали. Там була засідка, так трошки попали. Боєць згадує, одразу після того зав'язався стрілецький бій. Євгеній дістав дві кулі з автомата. Куля зайшла, я так розумію, у ногу. І залишилася в лівій ягодиці. А інша куля в цей же момент зайшла мені, я так зрозумів, під бронежилет, тому що почувствував боль і що гаряче підбігло. Він каже, дуже пекло, але відстрілювався. А ураження для його найближчого побратима виявилися смертельними. Один мій колега, який зі мною перевівся, він залишився там, бо забрати теж невозможно. За допомогою Євгеній доповз до найближчих наших позицій, звідки його евакуювали до медзакладу. Одна куля пройшла через м'які тканини, інша переламала ребро. Але, як сказали бійцеві медики, могло бути і гірше. Лікарі самі казали, що говорить, чуть-чуть би говорить, в сторону, і пішла б вона говорить, зовсім по-другому, говорить, і все. А так чисто пощастило. Характер поранень і травму наших захисників, розповідає завідувач відділення, де перебувають хлопці, не змінився. У більшості це мінно-вибухові ураження від артобстрілів, ударів кабами та від скидів з FPV-дронів. З пораненнями від останніх привозять 40% бійців. Доволі часто уламки залітають через ті відкриті ділянки під бронежилет. І ми маємо і поранення живота. Уламки, які не магнітиться, тобто вони з такого сплаву, що неможливо витягти за допомогою магніту, да, під час операції. Поранення захисники лікуватимуть щонайменше кілька місяців. І Микола, і Євгеній кажуть, поки що їм найбільше хочеться виспатися. Софія Богуцька, Ярослав Шийко, програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Я тільки звідти. Була в складі 71-ї гірської бригади. Ще кілька місяців тому «Ластівка», такий позивний цієї військовослужбовиці, рятувала побратимів на одному з найгарячіших напрямків Східного фронту. Нині вона ділиться здобутим досвідом з менш досвідченими, але не менш бойовими медиками. Відпрацьовуємо з курсантами огляд по маршу. Ми їм пояснюємо, що відбувається з пораненим, як визначити ці шокові стани, як проводиться конверсія турнікета. Бо ви знаєте, я думаю, всі знають, що у нас дуже багато хлопців, яких ампутували кінцівки максимально високо, а могли цю кінцівку максимально спасти. У кожного з тутешніх інструкторів за плечима чималий бойовий досвід. Хтось прийшов після контузії, хтось пережив не одне поранення. Є у цієї школи тактичної медицини і свій талісман. Це сурікат, декоративна тваринка африканська. Після поранення певний період я була не ходяча, їздила на колясці. Одного разу мене перевезли так в контактний зоопарк, я побачила сурікатів, кажу, це законно тримати їх вдома. Кажуть, да. І все, ми знайшли. Де можна взяти суріката, взяли неї, і тепер вона з нами живе вже 2 роки. Ця тваринка допомогла дівчині психологічно подолати наслідки поранення. Тож нині разом навчають медиків, як боротися не лише з фізичними, а й психологічними ранами. Зараз у нас постійно приходить особовий склад на навчання. Зараз харківський напрямок, я більше сказати не можу. Тут змога є відпрацьовувати, в принципі, всі поранення, тому саме сюди і хотів я попасти, бо була можливість поїхати за кордон навчатися, але я вважаю, що краще навчають саме наші. Бо з реаліями нашої війни вони це бачили своїми очами. Перенавчають тут і тих, хто за різних обставин був змушений змінити свій військовий фах на медика. До цього я був розвідником, але за станом здоров'я вже не можу виконувати ті обов'язки, і тому вибрав для себе бути медиком. Одне навчання проходив за кордоном, зараз тут. Тут більш цікавіше і більш поглибле, ніж ми це вивчаємо. А за кордоном це більше теорія? Більше, так, да, там з книжки розповідали більше. Тож перейняти знання українських бойових медиків прагнуть не лише українські, а й іноземні колеги. Всі країни НАТО зараз переробляють програми і будуть старатися працювати по нашим програмам. І враховуючи наш бойовий досвід, реалії сучасної війни, ті програми, по яким раніше країни НАТО працювали, вони морально
застаріли. Сама школа тактичної медицини десантно-штурмових військ ЗСУ створена трохи менше року тому. Підготовка відбувається на теренах Західної України за програмою, яку розробили самотужки з огляду на те, що в реаліях війни навчання має проходити у стислі терміни – один замість 4 місяців. На даний час ми не можемо собі цього дозволити. Це вже 17-й курс бойових медиків з водою. Готуємо фахівців, плюс ми ще готуємо стрілків-санітарів. Вчора випустили 4-й курс стрілків-санітарів. Кількість випускників тут не називають, мовляв, це військова таємниця, та додають, лік уже йде не на сотні, а на тисячі тих, хто вже поїхав на передову і може там також ділитися здобутими знаннями. Костянтин Мельников, Володимир Коваленко, Факти ICTV, єдині новини. Все добре, так має бути. Іде так? Ну а як же? Дружина нервує, чоловік каже, якщо згодиться війську, піде служити. 31-річному Віталію щойно виписали запрошення до центру комплектування для оновлення даних. Оповіщення військовослужбовці ТЦК та СП спільно з поліцією проводять в одному з сіл біля Луцька. Необхідні мати при собі військові облікові документи з оновленими даними. І раніше це було обов'язково, але не знаю, чи суспільство, чи це соцмережі так налаштували. Відношення людей до ТЦК було досить негативне. І люди просто не хотіли, боялися, можливо, хтось чомусь. Ну, майже не з'являлися. У цього водія документів при собі немає. Інформацію про нього уточнюють спочатку телефоном, потім виписують повістку. Поки що в розшуку немає. Я можу вам... Підлягає, так? Зрозуміло. Військово-лікарську комісію протягом повномасштабного вторгнення, тобто з 24 лютого 22 року, не проходив. А в умовах війни її треба проходити кожен рік. Запрошуємо вас з'явитися 24.05 травня, 9 годину. Не хвилюєтесь? Ну, побачимо, що буде. В принципі, я був звільнений по стану здоров'я, а там побачимо, пройдемо, що вони скажуть. На оповіщення чоловіки реагують по-різному. Олександр, який до війни був столяром, а нині теж у війську, переконує, армії нині потрібні захисники різних спеціальностей. Я теж простий хлопець. Я ж теж не військовий. Вже третій рік військовий. Іде війна в країні. Потрібно захищати свою землю. Щоб військовозобов'язаного не зупинили на вулиці, працівники ТЦК оновити свої дані можна 3 способами. Один з них – в центрах комплектування, також у ЦНАПах. Приміром, до одеських міських центрів із 18 травня звернулося понад 500 чоловіків. Серед них і Денис. Чоловік має інвалідність, тому від служби звільнений. Інформацію про себе оновив у додатку «Резерв плюс», утім у ЦНАП прийшов уточнити дані. Я просто прийшов в воєнкоматі, там багато людей. Я пользуюсь случаєм, зайшов сюди, щоб пускай мені скажуть, якщо треба щось, я принесу ще. У мене куча документів є. Сюди військовозобов'язані звертаються у порядку живої черги. При собі необхідно мати паспорт, ідентифікаційний код та телефон. У ЦНАПі кажуть, витяг можна отримати протягом 20 хвилин, адже черги невеликі. Ми так вважаємо, що причиною стало те, що вже є можливість завантажити додаток «Резерв плюс». Це та ж сама система, і особи мають можливість в своєму смартфоні оновити про себе дані. Ми дійсно очікували якийсь ажіотаж в суботу, вчора, в понеділок було багато людей. Утім, підтягнутися можуть не всі облікові документи, кажуть у ЦНАПі. В такому випадку військовозобов'язаним чоловікам та жінкам все ж доведеться звернутися до ТЦК. Така ж історія із застосунком «Резерв плюс». Те, що я бачу по своїй роботі, я не бачу, в якому статусі знаходиться військовозобов'язаний, чи в нього є належним чином оформлена відстрочка, коли в нього був останній візит до ТЦК. Тому найкраще таке йти до ТЦК, каже військовий. Втім, який би спосіб не обрали, на це у військовозобов'язаних є 60 днів. Інакше доведеться сплатити штраф від 17 до 25 тисяч гривень. Катерина Курбанова, Олександр Ченкова, Євген Репенько, Павло Лісівненко. Факти, ICTV, єдині новини. Маска, бронік і обов'язкове селфі. Так голівудська зірка Міша Колінс збирає гроші на техніку для розмінування України. Ми у полі на Сумщині. Тут розміновують фермерське угіддя, аби ним можна було знову користуватися. Пише, під зливовим дощем на Сумщині, де попри російські обстріли продовжують розміновувати поля трохи подалі від кордону із Росією. Він один із амбасадорів платформи United24, через яку світові знаменитості збирають гроші
на потреби України. It digs up a mine. То він витягає міни і потім їх перемелює? Я вважаю, що кожен має робити все, на що він здатний. А у мене є велика платформа і багато шанувальників. Так що моєю відповідальністю є згуртувати людей для допомоги Україні. Цією машиною механізованого розмінування керують дистанційно, і вона підбирає те, що лишилося тут від боїв 22-го року. Також знаходять боєприпаси часів Другої світової. Тут були бої. Тут стояла окупантська техніка. Їх накривали і байрактарами, і були локальні бої. Під час обстрілів могло залишити те, що не розірвалося. А також, коли знищувалася російська техніка, були розкиди боєприпасів різного калібру. На очищення цього поля може піти 3 місяці, а ділянок таких лише на Сумщині – тисячі. Є план роботи на рік, ми йдемо згідно цього плану. Навіть навпаки, рухаємося трохи швидше. Тому ніякі роботи абсолютно не згортаються. Єдине, що при кордоні. Ми там працювати повноцінно не можемо. Оці машини із Хорватії, вони прискорюють розмінування у рази, але таких потрібно значно більше. Ці машини для України буквально на ціну золота, тому що вони є безпечними, передусім для рятувальників, а роботи для них в Україні ще не на одне десятиліття. Міша Колінс хоче придбати дещо інший агрегат за 450 тисяч доларів із кулетривким склом, де екіпаж буде захищений стінкою від уламків та, не дай Боже, ударної хвилі. Кожен, хто задонатить 24 долари, має шанс отримати копії тренча і краваток, у яких він грав у серіалі «Надприродне». Аби прихильники краще розуміли потреби України, вирішив помандрувати ближче до району бойових дій. Безпосередньо, мені здається, не долітає, тому я вважаю, що ми у безпеці. Те, що робить Путін, абсолютно несправедливе. Це справжнє зло, а українці заслуговують на мир і на всю свою країну. Він робить швидке фото із піротехніками, і щоб вивчити тему глибше, прямує до кінологів у єдиний в Україні центр ДСНС, де тренують псів. Собака тренується щодня. Щодня, щоб бути в формі, щоб бути виносливою на полі для розмінування. Слава Україні! А ще за допомогою спеціальної каруселі чотирилапі вчаться шукати вибухівку за запахом. Там, де техніка, саме металошукач, не завжди працює коректно. Тому собака, як біологічний аналізатор, виходить на перший план. Та найсильніше враження від відвідин ось цієї школи, точніше від її руїн. 23 серпня торік сюди прилетів шахет. Страшну історію, як загинуло усе керівництво закладу, охоронець розказує ніби буденно. От він летав, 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 летав. Тоді минут десь через 15 произійшов взрив. Оце сюди ж центральний вход був, а то там туалет і теж вход там був. А то маленька називалася вона, початкова школа, то початкова школа була. Загинули 4 чоловіки. 4 чоловіки загинуло, да. Торік на Київщині я бачив багато руйнувань, але зараз там переважно прибрали. У цій мандрівці такі жахіття я бачив вперше. Важко усвідомити, що це була школа. До цього неможливо звикнути. Зіркового гостя охоронець упізнав, попросив спільне селфі. Каже, така підтримка світу край важлива і вона повинна бути постійною. Адже кривого сусіда нам уже не змінити. З Сумщини Ольга Чайко, Віктор Зеленков та Олексій Сашка. Факти. ICTV. Єдині новини. Командрім та інженером ми знайомимося пізньої ночі під Іванівським. Вони цілодобово патрулюють небо у районі Часового Яру та Бахмута. Ця ситуація наступна. Я відлетів буквально метрів 300-400, дивився в нашу сторону і побачив розрив над нашим, ну, біля нашого бліндажа і все. І, коротше, або кабелі, або антена знищена. Свого часу вони вже тримали оборону під Бахмутом, а потім захищали українську землю у Серебрянському лісі. Його росіяни останній рік усе хочуть захопити, але безрезультатно. Це вони закидають фосфором і зажигалками, і згорає, як то кажуть, за лічені хвилини. Потушити дуже тяжко. І часто так буває? Майже другий-третій день. Та якщо у Серебрянці ворог ліз не так масовано, то під Часовим Яром піхотні штурми цілодобові. Ворог хвилями атакує, до того ж росіяни тут активно випалюють усе керованими авіабомбами й артилерією. Тому сховатися і добре окопатися ніде. Ну, в основному там велися перестрілки міни, тобто були, але поодинокі були наступальні дії, стрілкові бої були. Ну,
ну, також поодинокі тут. Ситуація така, що ворог бере в кліщі нас, в оточення, і дуже швидко міняється ситуація. За плечима інженера, а то й ось. І тільки-но Росія випустила по Україні перші ракети, чоловік без вагань зібрав речі та знову пішов на фронт добровольцем. Спочатку був піхотинцем, а нині він оператор дронів. Паралельно навчає побратимів вправно літати і переналаштовувати коптери. Має радіоінженерну освіту. Всі пташки, які до нас приходять, ми всі, в принципі, переробляємо банально. Змінюємо частоти, тому що на стандартних частотах, які є, працювати неможливо, через те, що їх всі знають. Всі ці частоти знаються, от навіть ті ж самі антенки переробляти необхідно. Свого часу піхотинцем був і 25-річний Андрій. Щоб потрапити на фронт у 14-му до Добробату, навіть приховав свій справжній вік. Ну, це потім просто виріжете. Ну, в 16 років мене вигнали з Айдару, бо спалили, що я не повнолітній. Да. Та коли почалася повномасштабка, уже в лавах добровольчого українського корпусу Андрій як гранатометник випалював росіян із Чернігівщини. А потім як пілот допомагав деокуповувати Харківщину, знищувати росіян під Бахмутом і Креміною. Зараз у ворога набагато більше зброї важкої. Зараз у ворога абсолютна тактика тотального знищення і випалювання землі і всього живого. І вони мають успіхи виключно через цю масовість. Якістю вони дуже рідко і дуже мало де можуть взяти. А от масовість – це фактор, проти якого дуже важко протистояти. Більше 2 років ці хлопці без перепочинку. Не приховують, протистояти ворогові украй непросто. Та найскладніше нині піхотинцям, кажуть захисники. Людей на фронті не вистачає, і ті, хто тримає першу лінію оборони – не просто герої, а титани. Контраст, коли заїжджаєш в тил. Тому що, в принципі, кожного дня по всій країні прилітають ракети, і, на жаль, є категорії людей, яким байдуже, а є категорії людей, які працюють на це постійно, які донатять, які підтримують нас, які завжди телефонують, що вам потрібно допомогти. Бійці кажуть, вони роблять усе від них залежне, аби втримати ворога. Однак без єдності всієї країни подолати окупанта буде дуже складно. І ті, хто у перші дні пішов добровільно на фронт, дав країні та населенню час підготуватися. До того ж, добровольці не вічні. На жаль, неможливо передати людям, наскільки це великі втрати і які люди гинуть, для того, щоб вони могли свій день прожити кожен наступний. Так? Це не просто дорога ціна, ми втрачаємо, не вже ми втрачаємо майбутнє, тому що ці люди могли збудувати нам таку країну, в якій ми хочемо жити. Без втрат на полі бою не буває, але саме від суспільства нині залежить, де саме буде поле бою та проходитиме лінія зіткнення, кажуть бійці. І не приховують, їх дратує, коли на 3-й рік повномасштабки в умовному тилу говорять про недостатню мотивацію чи зарплату. Ми можемо так догратися, що повністю втратимо країну. Олег Корнієнко, Олександр Бринза, Ігор Серебрян. Факти СТВ. Єдині новини. GPS? Давай я тобі дам. От такий. Ні, один на двоїх. Ось так от будете по черзі носити. Один по будням, другий по вихідним. Посеред інтерв'ю дітвора випрошує шеврон. Їх за 2 роки служби в бійця чимало. На фронт рвався одразу після 24 лютого. Не брали. Тоді пройшов курс із медицини від «Пульс». Та навчився так, що став бойовим медиком і інструктором. Вчить побратимів під час евакуації, їх рятує. Доводилось рятувати і себе. За цей час я 2 рази накладав собі жгут турнікет, тому що теж був поранений. Один раз в руку, один раз в ногу. Він знає по собі. Зупинка масованої кровотечі – це другий шанс на життя. Радить всім до автоматизму навчитись накладати турнікет. Ми практикуємо накладання турнікета вночі з зав'язаними очима. Хлопцям дуже часто поясняємо, що ви, можливо, навіть ніколи не побачите ворога, але поранення ви можете отримати в будь-який момент. Організація «Пульс» навчає Такмеду абсолютно різні підрозділи. Після 24 лютого їхніми учнями стали понад 27 тисяч захисників. Надважливий пункт – зупинка кровотечі, бо через масивну крововтрату найчастіше й гинуть на полі бою. В чому тут нюанс? Вона наступає дуже швидко. Тому це перший пріоритет. Взагалі, за комітетом тактичної медицини, на саму допомогу, як накладання турнікету – це хвилина,
Але ми намагаємось цей час ще більше покращити, і ми хочемо на тренуваннях досягнути 30 секунд і менше. Бо вже за хвилину можна знепритомніти і не завжди є кому допомагати, тому турнікет має бути не один. Одного турнікету може навіть не вистачити, щоб зупинити кровотечу з однієї кінцівки насправді. І є таке, типу, невизначене правило – це 4 турнікети відповідно до 4 кінцівок, але це теж не обмеження. Сьогодні зупинити кров має вміти і кожен цивільний. Ракетні та шахедні атаки по всій країні, артобстріли в прикордонні – наша нова реальність. Тож Наталія, інструктор проєкту «Вже для цивільних» FAST, показує основи зупинки кровотечі. Є конкретні 4 ознаки критичної кровотечі. Перше – це калюжа крові біля постраждалого. Це друге – пляма, яка поширюється на одязі. Третє – це пульсація, фонтанування безпосередньо з поранення. І четверте – це травматична ампутація. Якщо є хоча б одна з цих ознак, треба щось робити. Отож, викликали швидку, вдягнули рукавички, які варто носити з собою. І якщо немає поряд, геть нічого, просто тисніть на рану руками. Тиснемо ми безпосередньо на поранення і тиснемо сильно, настільки сильно, щоб ця кровотеча зупинялася. І цей прямий тиск ми будемо тримати до приїзду медиків. Будь то кінцівка, або, наприклад, це може бути зона паху, або зона під пахвами, або навіть зона шиї. В ідеалі носіть із собою турнікет. Нині безпечних місць в Україні немає. Він допоможе у випадку поранення рук чи ніг. Накладається максимально високо на кінцівку. Підкладається гладкою стороною під ногу. Пиловими рухами підтягнули, вставили в пряжку і сильно-сильно затягнули. Після цього крутимо вороток. Крутимо вороток до тих пір, поки не зупиниться кровотеча. Здається, навичка проста, однак її варто повторювати, аби в потрібний момент не забути, як це робиться. Пройдіть базовий курс із Такмеду. Знання і вміння зайвими не бувають. Оксана Михайлова та Максим Костенко, Факти ICTV, єдині новини. Ще години повномасштабного вторгнення воїни бригади «Рубіж» прийняли бій за свою військову частину в Гостомелі. Паралельно відбивали повітряну навалу на аеропорт Антонов. Чути, що йде бій. Вже стук 30 нарахував точно. Під прикриттям літаків заходили російські вертольоти, висаджували десант, щоб захопити Литовище і розгорнути наступ на Київ. У цей час на сході інші підрозділи 4-ї оперативної бригади одними з перших зустрічали російські колони на Луганщині, майже з коліс, бо у переддень вторгнення зайшли туди на планову ротацію. Найважчою для бригади стала оборона Рубіжного. Місто горить цілодобово. Вибухають бочки з азотом. І з кожним днем стає все менше будівель, де можна сховатися і відбиватися. Підвести їжу та ліки перший час неможливо. Евакуація поранених ускладнена. Канонади не стихають. Я один із перших зі свого батальйону займав позиції на околицях Рубіжного. Читали перехвати і... Русособаки сказали, що в них закінчуються снаряди, всього по 1000 на кожен калібр. Ми трохи так поулибались. 3,5 години безперервного обстрілу. На наші зони відповідальності було випущено біля... Около 3000 снарядів. Далі була битва за колись 100-тисячний Сєвєродонецьк, що влітку 22-го став найпекельнішою точкою на мапі України. А потім із вогню та в полум'я підрозділ перекидають на Бахмут. Бригада швидкого реагування – це тодішня назва. Перша у Нацгвардії створювалася за стандартами НАТО. А сьогодні ці воїни можуть давати майстер-класи військам Альянсу. Свою роль відіграє досвід трішки. Друге – це хлопці прийшли сюди самі. У нас немає людей, яких хтось тут тримає насильно. Вони всі мотивовані, вони всі професіонали своєї справи. Настанови західних інструкторів часто не працюють на полі бою у небаченій за своєю жорстокістю війні в 21 столітті, коли Росія стирає цілі міста, вбиває цивільних, цілить по медеваках. Голову, ми
не можна проводити евакуацію, якщо немає вогневої переваги. А її немає. Тобто що, не робити евакуації? Плюс, якщо є один поранений, туди йдуть четверо людей. І це потенційні ще четверо поранених. Роман на війні медик, в житті актор. Сашко працював кур'єром, тепер кулеметник. У бригаді служать представники усіх професій, що на полігонах та фронтах переучуються в танкістів, зенітників, снайперів та розвідників, як малина, дронарів чи артилеристів. Рубіж має у складі всі підрозділи, як механізована бригада ЗСУ. Рубіж носить ім'я героя України Сергія Михальчука. Бійці кажуть, це вперше у Нацгвардії. Частину назвали на честь нашого сучасника, та ще й у званні сержанта. Сергій загинув на Світлодарській дузі, де Рубіж воював у 19-20 роках. За роки війни факти зняли безліч сюжетів про цих воїнів, а наші глядачі підтримали кожен збір на потреби бригади. Рубіж продовжує битися. Тетяна Наконечна та Захар Комах, Факти СІТВ, єдині новини. Кордонники Максиму 23, Роман на рік старший, і до великої війни жодного стосунку до військової справи обидва не мали. Працював електрозварником на будівництві. А Максим був звичайним сільським хлопцем, який 3 роки працював у Польщі, та щойно Росія пішла великою війною, миттю повернувся додому. У мене багатодітна сім'я, у мене є 2 сестрички і 2 брата. Їхав додому, не знати що, ну невідомо звідки хто піде, то хоч щось робити, щоб врятувати їх. Потрапити до війська тоді був ще той квест, пригадують чоловіки. Переповнені центри комплектування, всюди черги добровольців, та їм вдалося стати до лав прикордонної служби. Поїхали перший раз на Мар'янку, Мар'янський напрямок. Там відносно спокійно було. Ну, проти того, що було цього року, то там вже було, як ми між собою кажемо, на папіросі просиділи. У складі підрозділу швидкого реагування прикордонники двічі були на нулі на Донеччині, та бої в Авдіївці, кажуть, запам'ятають надовго. Ми сиділи тут, а вони на наступній хаті, типу там курятники. Саме ближче ще до ворога було, то 4 метри. З позиції облаштованих у зруйнованих будинках прикордонники разом з іншими підрозділами добряче насипали окупантам, попри те, що над ними роїлися ворожі дрони. Колись тут живе люди. Там просто все в руїнах було. Варіанту вибігти, перебігти не було через те, що нас би просто зразу розібрали або артою, або дронами. Точилися контактні бої. Не було часу ні на відпочинок, ні на їжу. Аби не стати жертвою ворожого безпілотника, майже не спали. Максим тричі поранений. Це осколкове від FPV-шки. Ліву ногу, кістку не зачепило, прийшло суто м'яз. Праву руку мою догнали, розробили кістку. Роману осколок прилетів у ногу. Прилетів дрон, скинув газ, відбіг наоборот від хлопців. І там лежав 200-й противник, я біля нього впав. Ну, гепнуло. Та шансу на евакуацію майже не було. Ворог замінував під'їзні шляхи. Обстріли були весь день, тому поранені бійці вирішили йти пішки. І це, пригадують, було наче в фільмі «Бойовику». Їдеш в тому пікапі, в тебе трасе, рука тіліпає, взрив, так, пух, земля там підлітає. Ну, це класні такі відчуття, незабутні. Ти такі живеш, так цінуєш життя. У підвалі ми знайшли 2 ікони Божої Матері. І ми просто з тими іконами тако вийшли, ні одного пострілу, тихенько. Без шуму, без нічого, нас вже там забрали. Максим нині на лікуванні. Роман після повернення додому має трохи часу для відпочинку. Ця ротація на схід була дуже важкою. З бою не вийшли чимало побратимів. Та захисники твердять, їм є заради чого воювати. За мою сім'ю розумію, що якщо всі будуть не йти служити, то що буде? Треба довести справу до кінця, треба боротися. Героями себе не вважають, хоча визнають, війна тяжка і запекла, і кожен, хто нині боронить свою країну, вчиняє справжній подвиг. Кожен по-своєму герой. Тобто є герой, який просто прийшов в військомат, він вже герой, бо він має сміливість туди прийти. Катерина Курбанова, Павло Лісівненко, Факти, ICTV, єдині новини. Чудовий прапор. Він виглядає як грамота і підписаний особисто керівниками всіх бойових підрозділів
цієї бригади. Бійці 33-ї окремої механізованої бригади надіслали з фронту прапор подяки учням Ужгородського ліцею номер 3. Школярі третій рік допомагають ЗСУ. Разом із дорослими плетуть маскувальні сітки, влаштовують у ліцеї благодійні ярмарки та збирають гроші на дрони. Лише за цей навчальний рік виготовили 3000 окопних свічок. Картон ми його вирізали, таку лінію велику, щоб так скрутити. Діти допомагають фронту як можуть, щоб наблизити нашу перемогу. Ми дуже робили це задоволенням, з тими думками, що ми допомагаємо нашим воїнам. І з кожним днем перемога йде все ближче і ближче. Ми будемо скоро жити під мирним небом. Ліцеїстів підтримують батьки та вчителі. Запити з фронту на допомогу є постійно. Ми збираємо книжки для тих територій, де немає україномовних книжок, а ми хочемо, щоб діти читали українською. Такі діти, які будуть гідними громадянами нашої України. Скільки загалом грошей зібрали на ярмарках і волонтерських змінах, діти не рахували. Бо це їхня спільна справа із волонтерами руху підтримки закарпатських військових. А ось на бойові дрони за останні півроку учні зібрали 500 000 гривень. Діти тримають їх, коли збирають кошти. Ми маємо переконливо демонструвати, що ми не просто на словах, а й на ділі закупаємо комплектуючі і якісно виготовляємо з них дрони. На трьох дронах помсти, які передадуть військовим, ліцеїсти написали власні побажання та послання ворогу. Палке вітання з неба для непроханих гостей від українських дітей. Жодної сльозинки не пробачимо. Я написав за всіх павших воїнів. У цьому Ужгородському ліцеї майже 800 учнів. У кожному класі 6-7 дітей-переселенців. Троє випускників загинули на війні, захищаючи країну. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ICTV, Єдині новини. Стереотипи і демонструють – сила в єдності. Мільйони сердець з усіх куточків світу можуть співпереживати і допомагати країні, про яку колись і не знали. «Юнайтед-24» став одним із найуспішніших інструментів захисту життя українців, заявив президент Володимир Зеленський на відкритті саміту. «Юнайтед-24» додав нашій державі сили, нашому суспільству, міцності, людству загалом додав знання, що держави також можуть створювати успішні фандрейзингові платформи, які орієнтовані і на захист загальнолюдських цінностей, і на абсолютно практичну дієву допомогу державі в час війни. Президент оголосив старт глобального збору на бойові роботизовані платформи. Українська армія дронів і технологія морських дронів уже довели свою ефективність у захисті від російського терору. Новий напрямок – роботизовані наземні платформи, спрямовані на збереження життя українських воїнів, адже допомагатимуть довозити на позиції військових снаряди, мінувати територію та евакуйовувати поранених з передової. Через півроку все взагалі зміниться. Тобто те, що сьогодні здається там тільки інновація, може використовуватися точково, а через півроку буде впливати на картину бою на полі. Як це було з FPV-дронами, з дальніми дронами камікадзе, з коптерами ударними. Саме роботизовані системи допомагають зберігати людське життя, переконаний глава СБУ Василь Малюк. Робота спецслужб – допрацьовувати технології на практиці. Начальник головного управління розвідки Кирило Буданов зізнався, збирає колекцію маленьких моделей знищених російських кораблів, а за операціями стежить з моніторів у своєму кабінеті. Моменти, коли йшли на дно і великі десантні кораблі, і ракетні кораблі, кораблі охорони, я бачив безпосередньо, от прямо в онлайні. Це красиво, повірте. Історик і викладач Гарварду Сергій Плохій звернув увагу на тому, як Україна здивувала світ своїм спротивом, що стало важливим надихаючим моментом, особливо у Сполучених Штатах. Каже, є поняття «добра війна», для американців це Друга світова. Тобто, коли віддавали життя за якісь визначені цінності, зупиняли агресора. Українська війна для багатьох в Америці, не для всіх, але для багатьох стала саме такою війною, з морально визначеними кордонами. Я знаю, наскільки складно сьогодні. Але ці наступні 2 місяці – це вирішальні місяці війни для України, для світу.
ніч є найтемніша перед світанком. Світанок приходить, світанок прийде. Американський астронавт і рекордсмен за тривалістю перебування в космосі Скотт Келлі захоплюється міцністю духу українців. Як один із амбасадорів «Юнайтед-24», він збирає гроші на авто швидкої допомоги. Хотів би, щоб більше американців розуміли, наскільки важлива підтримка України. Деякі люди думають, що давати Україні гроші, щоб вона могла захистити себе, це наче викидати гроші на вітер. Та це не так. Українці захищають демократію. І до того ж, чимало цих грошей витрачається у Сполучених Штатах. Так само люди завжди питають, навіщо нам витрачати гроші у космосі? Але ж я пояснюю, ці гроші дають зарплату американцям на землі. Проект «Юнайтед-24» робить підтримку України модною, використовує кожну можливість, спортивні події, музичні проекти і навіть створює унікальні конструктори Лего, моделі наших історичних пам'яток. Все для того, аби світ зрозумів. Перемога України – запорука миру у світі. Анна Боль, Максимілян Ільченко. Факти, ICTV. Єдині новини.